Сьогодні з 2-ї години на території міста Житомира ми почнемо приймати благодійну допомогу від мешканців міста Житомира і закінчимо приймати її в суботу о 2-й годині, тому що плануємо в суботу почати відвантаження того, що ми зберемо від мешканців міста і області в Авдіївку. На території обласної державної адміністрації ми також із завтрашнього дня почнемо приймати допомогу, яка буде надходити з районів, а також від юридичних, різного роду фірм, від юридичних осіб. Є сьогодні можливість небагато, 38 дітей, дати їм, скажімо, путівки на 21 день в санаторії Дениші. Звертаємось до мешканців Житомирської області, ті, які небайдужі, якщо буде така потреба, щоб вони так само прийняли дітей в свої сім'ї. І якщо ми організовано зможемо прийняти цих дітей в житомирські сім'ї, то насправді це буде, я думаю, дуже велика допомога Авдіївці.